П'ятниця, 24 грудня, час новин на телеканалі «Рудана». В студії Олег Гендриксон. Завершення робочого тижня ознаменувалося такими подіями. Засніжило. Відпрацювати всі питання, пов'язані з рухом громадського транспорту. Дорожні служби міста в цілодобовому режимі роботи на найближчий тиждень. Нові можливості для медиків. Багатоканальний електрокардіограф і моніторинг пацієнта, цифровий стетоскоп. Перша амбулаторія 7-го центру медсандопомоги отримала сучасне обладнання та медтехніку. Правила новорічного столу. Може визвати тяжелейше отравлення, в тому числі метиловим спиртом. Як обійти харчові ризики, аби свято видалось смачним і безпечним. Сьогодні Кривий Ріг замило. До морозів додалися рясні опади, а з ними і клопоти для дорожників. За прогнозами, це не останній сніг у цьому році. Тож комунальники готуються цілодобово протистояти негоді. Детальніше Валерій Кожухар. Намети на дорогах від рясного снігу утворювалися швидко, тож на прибирання сьогодні зранку виїхала уся наявна спецтехніка. Саме такі погодні умови очікували, тому провели відповідні підготовчі роботи з усіма зацікавленими в цьому процесі особами. Це і з бізнесом, і з комунальними службами, і з бюджетними закладами. Близько 8-ї години ранку розпочалися вже в кожному районі окремо опади, і нам необхідно максимально оперативно відпрацювати всі питання, пов'язані з рухом громадського транспорту. І мешканці, які будуть вже ввечері добратися додому, щоб не було ніяких незручностей. На дорогах міста півсотні машин снігоприбиральної техніки. Очікується, що сніжитиме і в найближчі дні. Ми працюємо в цілодобовому режимі, і роботи будуть проводитися як вдень, так і вночі. І так весь наступний тиждень, як ми сьогодні розуміємо, за прогнозом синоптиків, буде опади у вигляді снігу на всій території міста. У мерії запевняють, для снігоприбирання у місті є необхідний технічний ресурс. Ресурсу всього достатньо, техніки достатньо. Звичайно, що ми маємо розуміти всі, що одночасно в усьому місті протягом 15-20 хвилин навести лад неможливо. Однак будемо працювати і вдень, і вночі, і на вихідних у тому числі, для того, щоб підтримувати належний стан доріг, тротуарів, зупинок, під'їздів, забезпечили роботу і лікарень, і вся інфраструктура була в робочому стані. Нині відповідальні працівники мерії стежать за ситуацією на дорогах онлайн. До порталу «Безпечне місто» підключені багато міських об'єктів. Як і завжди у снігопад, вимога до власників автомашин – не залишати транспорт на проїжджій частині. Власники транспортних засобів за таких погодних умов декілька ключових простих звичайних речей, про які ми говоримо завжди, це не залишати вечірній, нічний час транспортні засоби вздовж центральних доріг. Ускладнює очистку, ускладнює швидкість очистки, ну і, звичайно, від цього страждає якість і, відповідно, цьому ж власнику певні незручності стосовно відкапування своїх транспортних засобів. Ще одне нагадування водіям – не залишати авто під деревами, а батькам слідкувати, аби діти не виходили на лід. Валерій Кожухар, Денис Захаров, «Цей день». Сучасне обладнання для медзакладів. Місто у співпраці з іноземними партнерами продовжує покращувати умови роботи сімейних амбулаторій. Сьогодні нове обладнання та медтехніку отримали інгулецькі медики. Тему продовжить Іван Проводов. Виміряти тиск, температуру або сатурацію – лише крапля у морі процедур, які від сьогодні стануть доступнішими для мешканців Інгульця. За сприяння мерії та Українського фонду соціальних інвестицій, перша амбулаторія 7-го центру медсандопомоги отримала сучасне обладнання та медтехніку. Сьогодні ми за дорученням секретаря міської ради, виконуючого обов'язки міського голови Юрія Григоровича Вілкула, разом зустріли, прийняли і побачили, що саме отримав центр у виді допомоги, у виді того обладнання, яке сьогодні вкрай необхідне для наших лікарів. Тим людям, які сьогодні оказують допомогу, діагностують, консультують, лікують наших пацієнтів. У центрі задоволені. Кажуть, отримане медичне обладнання та медтехніка для сучасних методів обстеження пацієнтів. Ці технології дозволяють записувати, зберігати і передавати інформацію на комп'ютер для подальшого дослідження. Ми замовили глюкометри нові і пульсоксиметри нові, багатоканальний електрокардіограф і моніторинг пацієнта, цифровий стетоскоп. Це все дуже швидко дасть лікарю зробити обстеження пацієнта і встановити діагноз.
Співпраця між містом та УФСІ триває понад 3 роки. Допомагає і громадська організація «Егіда-центр». На сегодняшний день мы уже реализовали 2 проекта. Это жилье для переселенцев, мы отремонтировали общежитие. Это детский комбинат, который мы поменяли окна и утеплили. Это амбулатория 2 в Долгинцевском районе. И это вот амбулатория. Большое спасибо и городу, который непосредственно принимает очень активное участие, помогает в реализации этих программ. Одну з таких нині реалізують і в 7-му центрі на Інгульці. Тут триває капітальний ремонт приміщень 2-го поверху. Іван Проводов, Микита Шевченко. Цей день. У місті за добу додалося 25 випадків коронавірусу. 4 пацієнтів померли від ускладнень. Одужали 57 криворіжців. За даними міського протиепідемічного штабу з діагнозом COVID-19 у Кривому Розі 832 пацієнти. Ліжка в стаціонарах завантажені на 28%. Тисяч криворіжців вже отримали 2 дози щеплення проти коронавірусу. Кампанія з вакцинацією в місті триває. Утім, в новорічні свята графік роботи центрів щеплення змінено. Далі детальніше. Пункти вакцинації у Кривому Розі змінять графік роботи у святкові дні. Пункти масової вакцинації будуть працювати. Будуть працювати, ну, звісно, не всі праздники, тобто 25-го числа не працюємо, 1-го, 2-го не працюємо, 7-го числа не працюємо. А во всі остальні дні, по графіку, як було і раніше, всі центри міста Кривого Рога працюють. І чекаємо ми, зрозуміло, що зараз у нас трохи у всіх інші настроєння, але про стан здоров'я забувати не треба. І от ці скоплення, які будуть в ближайшее час, боїмося ми того, що можуть привести знову до підвищення рівня заболіваємості. 17 січня МОЗ розширює перелік спеціалістів, які в обов'язковому порядку підлягають вакцинації. Повинні бути вакциновані всі медработники і всі працівники комунальних підприємств нашого міста. За останніми рекомендаціями МОЗ, центри готуються і до введення 3-ї дози вакцини. Наказ про щеплення бустерною дозою очікують найближчими днями. Це доза, яка робиться через 6 місяців після 2-ї. Да, и в обязательном порядке бустерным дозам будут тоже подлежать работники и люди старше 60 лет. Згодом, як заявляють у МОЗ, отримати 3-ю бустерну дозу вакцини зможуть всі бажаючі. Тим паче, що для в'їзду в деякі країни вже сьогодні необхідно мати не менше 3 доз щеплення. Надія Шевченко, Максим Пономарьов, «Цей день». До перемог у навчанні – перемоги у спорті. У Криворізькому навчально-виховному комплексі номер 129 «ГЛАС» збудували сучасне футбольне поле зі штучним покриттям. Цей масштабний проєкт допоміг реалізувати конкурс «Громадський бюджет». Нове поле для юних футболістів бачила наша знімальна група. Іноземна філологія та математичний профіль навчання – так позиціонує себе 129-й ліцей. Тут навчається майже 500 учнів. У закладі вірять, успіхи учнів на олімпіадах та конкурсах невдовзі примножать перемоги ліцеїстів у спорті. Цьому посприяв міський конкурс «Громадський бюджет». Ліцей представляв проєкт будівництва сучасного футбольного поля. Він набрав майже 6 тисяч голосів криворіжців та переміг. С 5 по 7 класс однозначно физкультура – это занятие номер 1. Они очень хотели это футбольное поле. И когда мы голосовали, набросились на это голосование все. Поэтому для нас это действительно важный инфраструктурный объект. Благодарю Криворож Электромонтаж, который нам позволил и помог сделать освещение этого футбольного поля, которое будет позволять летом и вечернее время, возможно, заниматься на этом поле. Поэтому это хороший объект для нашего района. Нове міні-футбольне поле вже практично готове. Кошторис об'єкту – понад 1 300 000 гривень. Їх виділив міський бюджет. Місто системно підтримує розвиток освіти в місті. Це і ремонти їдалень, і спортивних залів, і актових залів. Ця системна робота, вона спрямована на розвиток молоді в нашому місті. І я дуже задоволений якістю роботи на цьому майданчику і вважаю, що в нас будуть гарні і футболісти, і спортсмени. На новому міні-футбольному полі комфортний штучний газон. Це покращить якість тренувального та ігрового процесу, переконані у ліцеї.
У нас дуже багато планів, у нас дуже багато секцій, які тут запрацюють, і футболу, і хокею на траві, і дуже багато тут буде такого, що я думаю, що це буде знане і відоме на все місто. Є про що мріяти, є про що говорити, є про що писати плани і вигравати громадський бюджет. Іван Проводов, Денис Захаров. Це день. З міського автовокзалу щодня можна вирушити в різних напрямках. Для криворізьких подорожувальників діють 140 маршрутів. Це 6 основних географічних напрямків по Україні. Є багато маршрутів і в європейські країни. Куди можна податися автобусом у новорічні і різдвяні свята? Наш наступний сюжет про зимові подорожі. Якщо театр починається з вішалки, то автовокзал – з каси. На Софіївку вас? А скільки буде? Прямо зараз поїдете? Да. Каси працюють цілодобово. Паралельно з квитком можна отримати повну інформацію про рейс. Можна скористатися і касою самообслуговування. Необхідно тільки мати банківську картку та вказати кінцевий пункт подорожі. Наприклад, можна доїхати до Криничок. Нажимаємо Кринички вперед. Дає нам загрузка справочника, куди ми хочемо ще їхати. Опять вперед, опять заводимо місце. Заводимо, якщо є багаж, якщо немає багажа, все це заводиться тут. Якщо не вийде отримати квиток через термінал, допоможе диспетчер чи касир. Що стосується рейсів по Україні у святкові дні, то тут жодних змін. Якщо свої корективи не внесе природа. Все залишається в силі, покуда ніяких закриттів немає. Дай Бог, щоб була погода, якщо буде тільки все нормально, значить, поки у мене немає такого. Ну, разве що там на 1 января пишуть письма перевозчики в Дніпропетровськ. Дніпропетровськ дає указання мені. Ми блокуємо для того, щоб пасажир не відчував себе дискомфортно, коли прийде 1 числа. Більшість пасажирів намагається завчасно подбати про те, аби Новий рік зустріти там, де запланували. У мене батьки проживають в Запорізькій області, тому зараз оце збираюсь. Да. Купили вже? Так, да, да. Все добре, все влаштовує. Да. Я або поїздом їду, або маршруткою, або автобусом. На автобусом краще, тому що швидше. Що ж до міжнародних рейсів, то тут не скільки зміни, скільки нові вимоги. Польські та чеські перевізники зараз вимагають від українського пасажира не тільки сертифікат про вакцинацію, а й ще ПЛР-тест. І це не обговорюється. Если пассажир здесь не успевает, ну вот бывает такое, что раз и вот нет возможности, значит во Львове они предоставляют такую информацию. Во Львове на автовокзале, на ЖД вокзале есть службы вакцинации, пожалуйста, и автобусы ожидают людей. Всі рейси міжнародного напрямку залишилися майже без змін. Додався один – кінцевий пункт – польське місто Гдиня. Автобус відправляється з Кривого Рогу щодня о 17-й годині. Ігор Кононенко, Валерія Косигіна. Цей день. Новорічні свята – це подорожі, гостини і сімейні посиденьки. Зазвичай господині готуються до кількаденних святкувань зарані. Як правило, готують більше порції самих страв. Як обійти харчові ризики, аби свято було смачним і безпечним, розпитувала фахівця з гігієни харчування Надія Шевченко. У ці дні кожна господиня міркує над тим, чим же здивувати рідних та близьких, які страви приготувати, аби і смачно було, і економно, бо продукти здорожчали. У топі салати з майонезом, закуски, торти. Однак обирати інгредієнти для цих страв потрібно вкрай пильно, кажуть фахівці з безпеки харчування. Бо неякісні харчі або продукти, термін придатності яких збіг, можуть спровокувати харчове отруєння чи гострі кишкові інфекції. Специалисты Держпродспоживслужбы рекомендуют жителям города приобретать продукты питания только в предприятиях сетевых торговли различных, которые есть в городе, потому что в этих магазинах осуществляется жесткий контроль на все продукты. Если рынки, то легальні, наголошує фахівець. В таких закладах проводится лабораторный контроль продукции и жодної стихии. Сейчас вот предпраздничные дни развернулась широкая такая торговля, несанкционированная торговля, когда из близлежащих сел там или городов привозят продукцию, в том числе животного происхождения, это и мясо продукты, и молоко продукты, привозят частные лица, которые вообще документов никаких нет. На свято обов'язково повинно бути меню для дорослих і окремо для дітей. Крім того, не радять готувати одразу багато страв. Заправляти салати майонезом чи соусами варто перед самою подачею страви на стіл. Люди, які мають захворювання шлунково-кишкового тракту, теж мають берегтися. Пережарені, або ті, які там з великим кількістю спеції,
Кроме того, есть именно категория людей, которые соблюдали посты, и прием большого количества пищи тоже может вызвать реакцию со стороны организма и обострить хронические заболевания. Продукти домашнього консервування бажано стерилізувати перед тим, як подати на стіл. І ще одне правило безпечного святкування – треба відмовитися від алкогольної продукції, придбаної в сумнівних точках продажу. Фахівці запевняють, продаж фальсифікату у місті – не рідкість. Може визвати тяжелейше отравлення, в тому числі метиловим спиртом, яке приводить, як найбільш тяжелий случай, так сліпоті, але також к дуже тяжелим последствиям і довгому ліченню в умовах стаціонару. І, звичайно, під час свят не треба забувати про гігієну та соціальну дистанцію, передусім у закритих приміщеннях. Надія Шевченко, Олексій Правицький, «Цей день». Ви дивитесь програму «Цей день» далі у нашому випуску. Американське кіно «Різдво». Не бойтесь, що він такий нафталінний, там, 47-й год. Це прямо прекрасно. Класичні та сучасні стрічки на тему улюбленого свята. Новорічний майстер-клас. Пообщатися, поіграти з командами мастерів. Баскетболісти Суперліги провели святкові ігри з молодшими колегами. У десятці кращих. Запам'ятаючися звання майстер спорту, якому я дуже довго йшла. 2021 – успішний рік для самбістки Валерії Захаревич. У Довгинцівському районі засяяла вогнями новорічна ялинка. Вітали цю подію театральною програмою, де діти були і глядачами, і учасниками. Свято відкриття головного ялинкового містечка посприяла і погода. Отож, усі, хто прийшов до ялинки, потрапили в зимову казку. Все б нічого, але старий рік загубив ключі. І всі кинулися на пошуки. І мультперсонажі, і Снігуренька. Всього почалась новорічна вистава «Зорипад і усе на новий лад». Мы подготовили чудесное мероприятие для жителей нашего района. Будет весело, будут подарки, будут улыбки. Вот сегодня нас приветствует снег. Аби розшукати ключі, всім довелося згадати, як минув рік. Не обминули і успіхи, які приніс району 2021. А ще по черзі задобрювали Санту, танцювали для нього та відгадували загадки. І лише тоді, коли знайшли ключі, на ялинці запалали вогники. Ялинка, гори! Пришли сюда танцевать, получить настроение и получить каску. Конечно, ждем чуда. На святі відзначили переможців конкурсу в номінаціях «Краща новорічна прикраса», «Костюм та іграшка оберіг». Вибирали і найчарівнішу – Снігуреньку. Ось тут була запекла конкуренція. Зима нам подарила прекрасне настроєння, шикарну погоду. Це те, що ми чекали і дійсно сьогодні, от іменно в день відкриття нашої ёлочки. Я, звісно, хочу пожелати всім такого праздничного зимнього настроєння. Саме головне, щоб всі криворожані були здорові, щасливі. 29 грудня відкриють ще одну новорічну ялинку. Жива зелена красуня буде радувати мешканців району на мікрорайоні Дружба. Єркононенко, Артем Кравченка. Цей день. До новорічних та різдвяних свят вихованці станції юних натуралістів Тернівського району влаштували виставку «Прикрас». Ялинки та іграшки діти створювали власноруч. У традиційному конкурсі брали участь понад 100 школярів із різних районів міста. Усі отримали солодкі подарунки від засновниці конкурсу – депутата міськради Вікторії Третяк. Новорічні подарунки вручили і найкращим спортсменам Тернівського району. Це 5 тренерів та 40 їхніх вихованців. Це такий міський захід, хоч він не проходить в Тернівському районі, але ми даємо клич по всьому місту, і діти з різних районів долучаються, не лише з Тернівського району. Це настільки фантазії, настільки у дітей бажання, вкладена любов, творчість. Тобто всі ці елементи, вони, і, звісно, і нас, дорослих, надихають. По-перше, це і в рамках екології дуже доречна така акція, яку ми проводимо з дану виставку. І, звісно, розвиток дітей. Це не один конкурс, який ми проводимо спільно з Вікторією Третяк. Є в нас ще колядки, які ми проводимо дещо пізніше. І діти завжди добре ставляться до цієї участі. В історико-краєзнавчому музеї відкрилась експозиція ялинкових прикрас. На таку виставку надихнув співробітників музею відомий у місті журналіст та колекціонер Святослав Азаркін. У його колекції близько 200 ялинкових іграшок з різних матеріалів і новорічних листівок минулої епохи. Майже половина представлена в експозиції. Каже, усе це – прекрасні спогади про дитинство. До того ж, і у фондах знайшлося, що показати криворіжцям, захопленим скляними дивами декорування. А наукові співробітники ще розповіли про історію створення прикрас. Виставка діятиме до 25 січня. Создавалася вона в течені десь 10 і більше років, коли народилася маленька Маша.
Ну, папа ходив все время в Довгинцево перед Новим годом на тот блошиний риночок. І у бабушок покупали ті ігрушечки, ну всю новогодню атрибутику. Мене інтересували тільки ігрушки совєтської епохи, тому що це були настоящі ігрушки, стекло, розпис, сказки. Виставку ялинкових прикрас вже оцінили перші відвідувачі. Про їхні враження, також про історію походження і чарівність ялинкової іграшки розповість Тетяна Васильєва у програмі «Постфактум» цієї неділі о 20:30. Новорічні дні – саме час зібратися родиною і подивитися різдвяний фільм. А таких світовий кінематограф створив немало. Відпочити душею, повірити в диво, радить наш колега, автор програми «Книжкіно» Максим Кабір. Він точно знає, які фільми варто подивитись, аби відчути дух американського кіноріздва. Не відкладайте на завтра те, що можна подивитися сьогодні. Бо з чим розважити себе, коли на дворі замело, а соцмережі вже набридли. Голівудська різдвяна картинка так і принаджує. Бо ж серед ТВ-контенту американський кінематограф на тему Різдва поза конкуренцією. Чому першість серед найсвятковіших фільмів взяв саме великий континент, пояснює руданівський кіноексперт Максим Кабір. Америка в 45-47 годах відійшла від Великої депресії, від Второї світової війни, і потрібно було через кіно показати, що страна багата, що страна сита. Рождественський кінематограф – це така вітрина общества потребления, потому что понятно, что помимо чудес, Новый год – это елка, это подарки, то есть наши зрители знают, это то, что влетает в копеечку зачастую. Голливуд показывает в свой золотой век, что у нас есть деньги. Подолати самотність на Різдво, одержати омріяний подарунок чи другу половинку під ялинку – усе це справа рук та команди Санти. Пліч-опліч із найпопулярнішим у світі добродієм у його майстерні господарюють казкові герої в зелених костюмах – ельфи. За словами Максима Кабіра, цим невисоким на зріст кумедним персонажем із гострими вухами належить неабиякий шматочок кіноуваги глядача. І замешкали вони в ТВ не просто так. Ельфи – це такий примір капіталістичного мислення, тому що вони працюють непонятно на яких условиях на замечательного Санта-Клауса. У них теж є імена, і американські діти їх знають прекрасно. І вони производять от всі ці прекрасні ігрушки. Поринути у світ ельфійської культури Макс Кабір радить з кіноновинкою «Хлопчик на ім'я Різдво». Это замечательная сказка, где эльфов хоть отбавляй, потому что главный герой, мальчик Николас, он ищет своего отца, и в поисках отца он попадает как раз в эльфийскую деревню. Зритель узнает разные подробности вот этой всей эльфийской кухни. Фильм очень яркий, очень красочный. Это один из лучших, наверное, новогодних рождественских фільмів американских последнего времени. ТВ-різдво здебільшого для родинного перегляду. І не в дивовижу, адже так влаштована американська ментальність, розповідає Максим Кабір. Після напруженого року на роботі час відпочити душею вдома. Здесь бы я хотел посоветовать комедию, которую я очень любил в детстве. Это комедия 89 года с Чеви Чейзом «Рождественские каникулы». Это чудесная комедия о Рождестве, о семье и о дружбе. Я не перестану смеяться над там сценами с белкой, которая оказалась в елке, или там прекрасный дядюшка, выпивающий в исполнении гениального Рэнди Квейда актера. І врешті-решт допомогти маленьким і великим скептикам, які не вірять у Санту. Ще одна добра місія різдвяного ТВ. Тут руданівський кіноексперт радить класику «Диво на 34-й вулиці». Маленька Сьюзен – яскравий приклад дитячої зневіри у Різдво. Але на те воно й свято, щоб мрії здійснювалися, а кумедний дідусь Бородань виявився кумиром мільйонів дітей. Він отримав 3 Оскара. Є ремейк, який зняли через 50 років, він теж хороший, але я советую, хто не бачив, от іменно старий фільм, не бойтесь, що він такий нафталінний, там 47-й год, це прямо прекрасно. Ірина Павленко, Максим Пономарьов. Цей день. Новорічний майстер-клас для двох команд – дитячої та юнацької – провів баскетбольний клуб «Кривбас». Чим гравці суперліги радували юну зміну, знає Надія Шевченко. Новорічне свято баскетбольного спорту відбулося в спортивному залі КНУ. Зі своїми юними колегами зустрілися досвідчені гравці БК «Кривбас». Раніше перед святами вони проводили турніри, а тепер через карантинні обмеження влаштували майстер-клас. Ми організовуємо для двох дитячих команд «Кривбасу» молодших – Ю-15 та Ю-13, новорічний майстер-клас з баскетболістами основної команди Суперліги. Та після цього майстер-класу всі діти від баскетбольного клубу
Кривбас отримають солодкі подарунки та ще декілька сюрпризів. Захід спрямований на популяризацію баскетболу. У БК «Кривбас» кажуть, прагнуть якомога більше молоді залучити до цього виду спорту, а зацікавлених чимало. Цікаво поговорити з професіоналами. Цікаво узнати, може, що вони там, як грають. Или... Ну, я думаю, буде цікаво посмотреть, які, може, фінти або якісь трюки, які вони можуть показати нам. Ми маємо можливість пообщатися, поіграти з командами мастерів. Они с нами общаются тет на тет. Мы можем расспросить про их успехи, как они добивались этих успехов, и про их тренировки. Тож зустріч стала приємною нагодою юній зміні БК «Кривбас» і потренуватися з метрами, і сфотографуватися з ними. Дітям, звісно ж, приємно такі зустрічі. Во-первых, у них є спілкування, є можливість пообщатися з ігроками команд мастерів. Вони просматривають їхні ігри. Особливо їм подобалось там, де була грає на останніх секундах, ігрок забиває, і команда виграє. Їм ще це більше емоцій придало. Звісно, їм приємно тепер воочію поработати з цими ігроками. Добрим Дідом Морозом виступив БК «Кривбас». Клуб порадував своїх юних підопічних солодощами та сертифікатами до дитячо-розважального центру у новорічно-різдвяні свята. Надія Шевченко, Олег Каплі. Цей день. Десятка кращих криворізьких спортсменів з олімпійських видів спорту і 10 найсильніших в неолімпійських видах. Ми продовжимо розповідати про тих, хто прославляє криворіг у Європі та світі. З майстром спорту України, дворазовою срібною призеркою чемпіонату світу з самбо Валерією Захаревич поспілкувався Денис Пляц. Валерія Захаревич на татамі з 6 років. Зараз криворізькій спортсменці 20. Усі ці роки дівчина наполегливо працює. Тренування щодня, без вихідних. Лише іноді дівчина бере перепочинок на свята або влаштовує собі позаплановий вікенд. Коли ж проходить підготовчий процес до змагань, заняття мінімум двічі на добу. Кропітка робота над собою дала високі результати. Валерія – дворазова срібна призерка чемпіонату світу, багатократна чемпіонка України. Старт цього сезону був непростим, згадує спортсменка. Сложні моменти були більше в моральному плані, так як в початку року я не змогла добратися на Європу, і мені потрібно було ще більше тренуватися. І все свободне своє час я посвячала тренуванням. Труднощі лише загартували. Підбиваючи підсумки останнього року в юніорах, каже, результатом задоволена. 21-й рік для мене пройшов успішно, так як в цьому році я на своєму останньому юніорському чемпіонаті світу завоювала серебро. Чемпіонат України я виграла, чим це правильно на мир. І також для мене цей год запам'ятаючийся звання мастер спорту, якому я дуже довго йшла. Наставник Валерії разом з нею від самого початку її спортивного шляху. Дуже пишається своєю підопічною. Це столь длительний період, дуже багато дітей відсіялось. Чому залишаються діти? Тому що вони трудолюбиві, вони хочуть чогось досягти, йдуть до своїм цілям. Такою спортсменкою і оказалась Лера. Вона багато працює. Наразі у спортсменки важливий етап у кар'єрі. Вона переходить у дорослий спорт. Рівень конкуренції та навантажень на порядок вищий, ніж у юніорів. Тож попереду посилена підготовка. Валерія Захаревич прагне потрапити до збірної України. Денис Пляц, Артем Кравченко. Цей день. На цьому наш випуск завершено. Попереду святкові вихідні. Проведіть їх з користю. Бережіть себе.